Проста історія з Володимиром Пилипенком. Вітаю усіх. У студії Українського радіо «Чернігівська хвиля» Володимир Пилипенко, і ми розпочинаємо чергову програму із циклу «Проста історія». Сьогодні ми будемо говорити про один із навчальних закладів Чернігова, який впродовж усього 19 століття існував і був спадкоємцем Чернігівського колегіуму, про Чернігівську духовну семінарію. І моєю співрозмовницею буде кандидат історичних наук, доцент Національного університету Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка Наталя Цепляк. Вітаю, пані Наталю. Дякую, що завітали до простої історії. Вітаю, Володимиру. Давайте починати від початку, від виникнення семінарії. Наскільки я знаю, навіть датування, коли семінарія почала працювати, залишається проблемним на сьогодні. Тому перші кілька питань. Коли виникла духовна семінарія, навіщо вона взагалі була потрібна? І чи справді існувала така велика потреба у священниках, що по всій Російській імперії створили досить велику кількість семінарій? Ну, по-перше, Чернігівська духовна семінарія виникає не з нуля, як інші духовні семінарії. Це був процес трансформації Чернігівського колегіуму на духовну семінарію. Тобто ми можемо говорити про те, що це справді спадкоємець колегіуму? Однозначно. По-друге, це відбувалося поступово. В літературі ви зустрінете 1776 рік, як рік появи Чернігівської духовної семінарії. Але я з цим категорично не згодна. Поясню, чому? В 1776 році для потреб Чернігівського колегіуму було придбано нову садибу, тому що кількість вихованців колегіуму вже перевищувала певні межі. Садиба ця була придбана на березі річки Стрижень. Це садиба Полуботків. Це садиба Полуботків. По-друге, у грудні 1784 року було змінено печатку Чернігівського колегіуму. І там вже з'являється така назва, як семінарський дім. І лише з січня 1786 року почали виділятися кошти на утримання саме Чернігівської духовної семінарії. І з вересня цього ж року в семінарії було запроваджено богословський курс. Оце і є початок Чернігівської духовної семінарії. І вони переїхали з валу, переїхали так, на Стрижень. Да, вони переїжджають в нову будівлю, починають отримати кошти з синоду на своє утримання. А поява семінарії, вона була викликана уніфікацією всіх навчальних закладів Російської імперії в останній чверті 18 століття. Всі духовні семінарії, вони створювались на зразок Київської духовної академії, тому що вважалося, що іншого кращого зразка на той час в імперії не існувало. Ну і відповідно випускники духовної академії були викладачами в усіх семінаріях. І повернемось, давайте, до питання про потребу священника. Тобто, коли ми говоримо семінарія, то, очевидь, ми маємо на увазі спеціалізований навчальний заклад, який готує майбутніх священників. Справді така потреба була у священниках? Чи цей навчальний заклад виконував просто такі загальноосвітні функції? По-перше, хочу ще раз зауважити, що духовна семінарія – це, в першу чергу, закритий духовний заклад. Але семінарії завжди прилаштовувались до потреб часу. Якщо в кінці 18 століття це дійсно були навчальні заклади, які готували священників, а також вчителів для церковно-парафіяльних шкіл. А церковно-парафіяльні школи – це щось на зразок початкової школи? Школи, да, які давали початкову освіту для людей. І, по-друге, в 19 столітті істотно розширюється завдання духовних семінарій, особливо, коли виникає потреба в кваліфікованих медичних кадрах. Саме студенти семінарій зайняли лави студентів медико-хірургічних академій і інших, тому що вони знали латину. Виникає потреба в вчителях. Тобто змінюються напрямки і виховної, і навчальної діяльності в семінаріях. Семінаристи працювали на державних службах, вони працювали в церковно-парафіяльних школах, вони продовжували своє навчання в університетах. Тобто такий досить широкий спектр застосування тих знань, які вони отримували в семінарії. Дуже широкий. Інших, крім університетів, навчальних закладів в ті часи, можна сказати, не було. Тобто, наскільки я розумію, із середини 19 століття, вже після освітньої реформи, всіх оцих великих ліберальних реформ, семінарії зайняли значно ширшу нішу, ніж просто спеціалізований закритий навчальний заклад. Значно ширшу. Я абсолютно з вами згодна. На вашу думку, яка ваша оцінка? Чернігівська духовна семінарія була типовим навчальним закладом, чи все-таки чимось вирізнялася? Адже ми вже сказали, що, перш за все, вона не на порожньому місці виникла.
Щось іще вирізняло Чернігівську духовну семінарію з-поміж інших? Так, я вважаю, вирізняло, крім цієї ґрунтовної бази, про яку ви зазначили. Чернігівська духовна семінарія була дуже престижною в ті часи. Вона ніколи не відчувала браку вихованців, навпаки. Інколи навіть відкривали паралельне відділення. Це, зважте на те, що в класі навчалось не як зараз там в школі 30-35 чоловік, а 50-55. Були паралельні відділення. В Чернігівській духовній семінарії був дуже високий рівень викладання навчальних дисциплін. Про це свідчать не тільки спогади як вихованців, так і викладачів, але й звіти ревізорів семінарських. З точки зору закритого духовно-навчального закладу, семінарія мала все необхідне. Це окрема садиба, гуртожиток, церква, лікарня. Не дивлячись на те, що викладачів розподіляв по семінаріям синод, дуже великий відсоток викладачів Чернігівській духовній семінарії – це були її колишні випускники. Тобто був повністю замкнутий цикл підготовки кадрів. Кадри розподіляли, але випускники Чернігівської духовної семінарії дуже прагнули повернутися саме до неї. В альма-матер. Да. І не забуваємо ще про бібліотеку Чернігівської духовної семінарії. Я думаю, про бібліотеку унікальну, ми окремо поговоримо, бо це окрема цікава історія. Скажіть, будь ласка, як був організований процес у Чернігівській духовній семінарії? І які предмети там вивчали? Чи змінювалася навчальна програма впродовж більше ніж 100 років історії семінарії? Звичайно, програми змінювались, тому що відповідно проходили реформи. Детально, я думаю, що ми не будемо зупинятися, бо це займе дуже велику кількість часу. Хочу сказати про те, що спочатку існування семінарії семінарський курс тривав аж 9 років. Але згодом, на початку 19 століття, термін навчання в семінарії було скорочено. Причому перші 4 роки – це загальноосвітня програма, і лише 5-6 рік навчання – це богословські предмети. А було скорочено за рахунок того, що плотніше стали давати предмети, чи просто якісь дисципліни викинули? Ні, просто провели реформу. Просто провели реформу, устаткували. Стосовно викладання предметів, вони були дуже розширені. Вихованці Чернігівської духовної семінарії вивчали обов'язково латинську, російську мови, обов'язково, також грецьку, на вибір французьку або німецьку. А викладання якою мовою було? Латиною. На російським предметам, звичайно, ні, а всі богословські предмети викладалися латиною. Це при тому, що це православний навчальний заклад. Да, православний. Також викладалася для семінарістів історія, як всесвітня, так і гражданська вона називалася, географія, відповідно, риторика, логіка, філософія, математичні предмети, такі як арифметика, геометрія, медицина, основи економіки. І з другої половини 19 століття в семінарії ґрунтовно почали викладати педагогіку. При семінарії навіть була створена початкова школа. Ви кілька разів сказали вихованці, семінаристи. Як правильно називати цих? Студентами, спудеями, семінаристами, учнями, вихованцями? Я більше схиляюся до думки, що це були вихованці або семінаристи. Це як слова синоніми. Продовжимо розмову про навчання і про особливості навчання. Які були житлові умови? Ви говорили про гуртожиток. Форма, дисципліна, екзамени, адже молодь – це завжди молодь, і дисципліна завжди хромає. Як було у семінаристів? Повернемося до навчального процесу. Навчальний рік тривав, як і зараз, з 1 вересня до кінця червня. Семінаристи мали так звані вакації, це канікули на Різдво і на Великдень, і, відповідно, літні канікули, які тривали майже 2 місяці. Перед Різдвом і перед літніми канікулами семінаристи складали іспити. Тобто можна сказати, що це була семестрова система, двічі на рік. Так, можна сказати так. І ще цікавий такий факт, він завжди всім подобається. До 1867 року не було 5-бальної системи оцінювання знань. Шкала оцінювання знань, вона існувала. І вона така досить цікава. Відповідно, зачитаю. Превосходного успіха – понятен, весьма понятен, средствен, непонятен, туп. Очень туп. Тобто 6 я нарахувала. 7 я нарахувала. 7. І ось так у відомостях і відмічали здібності вихованців. В принципі, все зрозуміло. Будь-яка шкала оцінки вона оцінює, тому чи то словами. Але слова цікаві. Зараз звучить цікаво. Да, зараз дуже особливо цікаво. Найгірші оцінки. А як було із навчальною формою? Я знаю, що в 19 столітті всі навчальні заклади мали свою форму. Семінаристи ходили в рясах?
Ні, у них була форма спеціально розроблена синодом, вони її дотримувалися, їм заборонялося вдягати одяг яскравих кольорів категорично. В семінарії був гуртожиток, але, як я вже зауважувала, семінарія була багатолюдною, вважалася, і всім місця в гуртожитку не вистачало, тому в гуртожитку жили лише так звані казенно-коштні вихованці. Що мається на увазі? Казенно-коштний вихованець, семінаріст, він безкоштовно навчався в семінарі, проживав у гуртожитку, отримував одяг і харчування. Була... Тобто це повністю за кошти церкви або держави? За кошти синоду. Синоду, церкви. Синоду, так. Була категорія так званих напівказенокошних вихованців. Вони або винаймали квартири за межами семінарії, ну і відповідно харчувалися за свій кошт, а могли харчуватися і при семінарській їдальні. І ще й інша категорія – це свої кошні, які були повністю на своєму утриманні. А ви кілька разів сказали, що семінарія була і популярною, і велолюдним навчальним закладом. Скільки ж там було семінаристів? Як я вже зауважила, в семінарії було 6 класів. Інколи відкривали, особливо в другій половині 19 століття, паралельні відділення. В класі навчалося щонайменше 50 осіб. 6 на 5 – це 300. 300, ну 300 – це було мало. В Чернігівській семінарії завжди було більше 400 вихованців. Це досить багато. Досить багато. Да. А семінаристи – це молодь, як і вся молодь, мабуть, теж любили розважатися. Як було організоване дозвілля? Наскільки теж, я розумію, в семінарії керівництво навчального закладу слідкувало за, і за поведінкою, і за громадським життям студентів. Але чи можливо було за всім услідкувати? Ну, слідкувати, звичайно, було важко. При семінарі була посада інспектора, який відповідав за виховний процес семінарії. В нього були помічники з числа викладачів семінарії, а також старші вихованці, які допомагали слідкувати за семінаристами, які мешкали поза межами семінарії. За цим, відповідно, услідкувати було найважче. До семінарії вступали юнаки 14-18 років. Тобто це складний вже вік. Дуже складний вік, а закінчували семінарію в 20-22, тобто це вже такі дорослі чоловіки. Звичайно, їм потрібно було розважатися. Ну, ви розумієте, що навчальний заклад був закритого типу, тому не афішувалися якісь такі негативні прояви дисципліни. Що було негативного, дуже велике, найгірше – проступок вважалося пияцтво. Ну і, звичайно, інколи в трактирах інспектори ловили своїх вихованців в нетверезому стані. Ще з часів колегіуму, коли і полковники забороняли в корчмах продавати спудеям, і міська рада забороняла. Дякую за відповідь. Нагадаю слухачам Українського радіо «Чернігівська хвиля», що це програма «Проста історія». Мене звати Володимир Пилипенко, а гостя студії Наталя Цепляк, кандидат історичних наук, доцент Національного університету «Чернігівський колегіум» імені Тараса Григоровича Шевченка. І ми говоримо про Чернігівську духовну семінарію. Скажіть, будь ласка, як семінаристи відкликалися на політичні процеси у державі? Адже молодь зазвичай досить активно бере участь у політичному житті, а 19 століття – досить складний період. Як виглядала справа з політагітацією, з, не знаю, таємними гуртками, тероризмом, соціалізмом і всім тим, що було в 19 столітті? Чернігівські семінаристи брали дуже активну участь в громадському політичному житті. Це при тому, що заклад закритого типу, так. Ще з 1874 року при семінарії починають створюватися таємні гуртки. Це таємні гуртки самих семінаристів, про які ми тепер знаємо завдяки роботі чи то поліції, чи то інспекторів. Так, під впливом київських студентів університету вони приїжджали до Чернігова, вони залучали чернігівських семінаристів і вони дуже активно співпрацювали. Чернігівські семінаристи дуже активно також співпрацювали з Чернігівською громадою. Вони мали зв'язки з іншими навчальними закладами міста. Ну, звичайно, так як заклад був духовний, ту цю інформацію керівництво семінарії намагалося не афішувати. Вже коли проводилось судове впровадження, виключали семінаристів з семінарії, але заарештованих майже не зустрічається. Дуже активно семінаристи взяли участь в заворушеннях, які прокотилися країною в 1905-1907 роках. Семінарії по Україні закривалися, і Чернігівська семінарія в тому числі. Вона була закрита. Ну, формою протесту семінаристів в ті часи це були петиції.
Це така загальна форма. Так, да, загальна форма. Вони виступали, відповідно, за реформу духовної освіти, за покращення життєвих своїх умов, за ставлення викладачів до них, до зміни предметів. І слід зауважити, що чернігівські семінаристи були учасниками загально-семінарської організації. І саме з лав чернігівської семінарії, ми знаємо, вийшло дуже багато відомих революційних діячів. Як не дивно, для духовного так, навчального да, закладу. Так. Якщо спробувати скласти середній портрет семінариста, такий середньостатистичний, то що ми отримуємо? Вік, соціальний стан, перспективи роботи, не знаю, якість навчання, оцінки? Ну, звичайно, всі семінаристи мали різний рівень знань, зрозуміло. Але в першу чергу це був молодий, освічений, наголошую на цьому, чоловік. Я вже казала на початку нашої бесіди, що вони могли займати не лише місця священників і вчителів в церковно-приходських школах. Вони вступали на державну службу, вони продовжували, найбільш здібні, продовжували свої навчання в університетах, медико-хірургічних академіях, ну і, звичайно, в духовних академіях. А який спадок по собі залишила Чернігівська духовна семінарія? І отут я хотів би, щоб ми більше зосередили увагу на бібліотеці, про яку ми вже згадали. Адже для істориків бібліотека Чернігівської духовної семінарії – це клондайк. І вона варта, мабуть, навіть окремої розмови. То як би ви окреслили спадок Чернігівської духовної семінарії? Чернігівська духовна семінарія мала одну з найкращих бібліотек того часу. По кількістю видань вона поступалася лише бібліотеці Києво-Могилянської академії. Ця бібліотека була успадкована від колегіуму ще в 1888 році. Викладачем семінарії Лілеєвим був складено і опубліковано на сторінках Чернігівських єпархіальних відомостей каталог бібліотеки Чернігівської духовної семінарії. Вона мала як стародруки, так і дуже рідкі рукописи. На сьогоднішній день архів семінарії, на жаль, не зберігся. Є окремі документи, які зберігаються в архіві Санкт-Петербургу і Києва, дещо залишилось в нашому місцевому архіві. І мені, як досліднику, дуже прикро, що залишилось також дуже мало спогадів, як вихованців, так і викладачів семінарії. Ну, це зрозуміло, тому що в основному вони потім всі жили в радянські часи. І той самий відомий всім Павло Тичина, який навчався в Чернігівській духовній семінарії, в своїх спогадах про семінарію пише дуже-дуже мало. В радянський час було небезпечно писати про семінарське навчання. Так, я дякую за розмову. Давайте підводити підсумки. Отже, Чернігівська духовна семінарія, яка існувала впродовж всього 19 століття, виникала поступово в результаті трансформації Чернігівського колегіуму наприкінці 18 століття. Хоча це був закритий навчальний заклад, який перш за все готував священників, але з часом і програма змінювалася, і випускники Чернігівської духовної семінарії зайняли свою нішу, так би мовити, на ринку праці і шанувалися за той високий рівень знань, який вони отримали у духовній семінарії. На сьогодні спадком Чернігівської духовної семінарії є, звичайно, частково бібліотека Чернігівської духовної семінарії. Та і, в принципі, садиба збереглася. Зараз це військовий шпиталь в Чернігові на Стрижні. Тому про Чернігівську духовну семінарію ми пам'ятаємо. І це той навчальний заклад, який в Чернігові впродовж 19 століття відігравав досить важливу роль у житті міста. Я дякую за розмову Наталі Цепляк, доценту Національного університету Чернігівський колегіум імені Тараса Шевченка. І до зустрічі за тиждень у новій програмі «Проста історія». Проста історія з Володимиром Пилипенком. Історія, що цікавіша за легенди.